Відтепер хворих, які потребують сучасної діагностики гострих серцево-судинних недуг та їх термінової корекції, не відправлятимуть до Києва чи в інші обласні центри. Таку допомогу надаватимуть і в Тернополі. Ми сьогодні можемо говорити, що потреба в гострих станах, порядка до 800 до 1000 пацієнтів в рік мають гострий коронарний синдром, гострий інфаркт міокарда, які потребують реперфузійної процедури. А про хроніки, ви знаєте, порядка 25 тисяч сьогодні тільки диспансерних хворих, які потребують дообстеження і прийняття рішення про радикальне лікування. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вручив тернопільським медикам сертифікат на ангіограф, з допомогою якого можна буде врятувати не одне життя. Це початок великої комплексної боротьби з високою смертністю українців саме через серцево-судинні захворювання. Ми в цьому році забезпечили 13 нових кардіоцентрів. Один із них в Тернополі. Сьогодні до вечора вже обладнання буде у вас, яке закуплено спільно з областю. Ангіограф – надсучасне обладнання, яке застосовують для обстеження хворих передусім з вадами серця. Його вартість – 22 мільйони гривень. Він допоможе медикам надавати необхідну допомогу пацієнтам якісно та ефективно. Основна задача лікаря, який працює на ангіографі, як правило, це є уникнути ускладнень гострого інфаркту міокарда. Тобто це гострі коронарні синдроми, які виникають внаслідок закупорки або звуження судин серця, так, і ми повинні під контролем ось цього апарата, який нам на екранах зображує судинку, ми знаходимо місце, яке відповідальне за інфаркт, і усуваємо звуження або тромб, який перекриває цю судину. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.